Ці будівлі на вулиці Січеславській унікальні для міста. Зведені вони у 50-ті роки минулого століття за ленінградським проектом. Відтоді жодного разу не ремонтувалися. Фахівці зняли старий шар штукатурки і повністю оновили фасад. При цьому зберегли і відреставрували ліпні елементи на колонах і карнизах. Старались, по можливості, зберегли фасад, ліпку, де було можливо. Тому чекаємо продовження. 27-й будинок нині в рештуванні. Роботи на ньому припинені на час холодів. Вже весною будинок також буде з оновленим фасадом, як і 30-й. Це красиво, це здорово, пусть обновляють, тому що дома рушаться. Ну, це красиво, тим більше це сторона ліцева, не знаю, практично всі розв'язки тут, але тут дуже красивий міст. Роботи фінансує центральний комбінат. Реконструкція фасадів у Покровському районі – це один із проєктів програми соціального партнерства між групою «Метінвест» та «Кривим Рогом». Центральный горнообогатительный комбинат совместно с городской властью принял решение о ремонте фасадов двух домов, это дом 27 и 30, в рамках программы социального партнерства. Центральный ГОК выделил на этот проект более 2 миллионов гривен. Усі роботи з ремонту проводить бригада місцевих будівників. Після оновлення фасадів змонтують і нові водогінні труби. Марина Кут, Євген Аністрат, Дар'я Серба. Цей день.